співомо Сина Твого і шануємо Христа, Христа сущного Духа Твого, як єдиного Єспом у трьох іспостасях Бога. Мені пізний великий вихований світлодавця, породили і начальника життя людського чисто Богородиці, стало ти скарбом життя нашого взаємно непоступного світла. Серця поброска і не тримається, народження попередбачається чинника, для дитинної раніше це спільні за ціло дерево Христа, про державу і безлетніє. Діва Марія, Богородиця істина, як мара світла нині засяяла вона, і від праведних ради на славу нашу. Тому Адам більше не засуджується, і Єва від кайдані звільняється. Через це зриваємо, співаючи сміливо єдині чисті, радість повіщає народження Твоє світселені. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Діва Марія і Богородиця істина, як мара світла нині засіяла лана, і від праведних раде на славу нашу, тому Адам більше не засуджується, і Єва від кайдані звільняється, і через це взиваємо, співаючи сміливо єдині чисті, радість повіщає народження Твоє зіселені. Почув, Господи, вітву про Твоє провідання і прославив Тебе, єдине чоловіко люче. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі! Оспівуємо Тебе, Господи, бо Ти подав вірне спасительне пристановище ту, яка Тебе породила. Пресвятає Богородице, спаси нас, Тебе, Бога навісно явив Христос, як похвалу і державу всім, хто співує вірну своє таїнство. Пресвятає Богородице, спаси нас, славичися Ти, мужа не слава, і ми, що Твоїми молитвами, визволяємося від гріхів, від щирого серця, всі Тебе облажаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, славлю беззначального Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, єдину, сущну, Тройці несотворену, їжі служать Серафім і благою, облагого віну взиваючись, свят, свят, святий си Боже, і нині повсякчас на віки віків, амінь. Пребезначальне начало, початок бере в земному часі від Тебе, Богородице, і перебуває спів беззначальним світом слово очі, очі і спів прісносушним духу, берігаючи божественне достоїнство. Хочу, Господи, провидіння Твого таїнство, зрозумів діла Твої прослави, Твоє божество. І неписаний морок ворожий зруйнувавши, Ти серцями висосяє прибуттям істини, Богородицею і на світлом Твоїм Христе просвітив. Слава Отцю і Сину Святому Духу, співай, люди народжено, Мати Всевишньої її любов, розумені пророки, народження не спасителя провіщаючи, Пресвятає Богородице, спаси нас, сухий же сарой, що пролізне зелені вусні мамні, прислава всім прислава, народження всіх непрідної. Слава Тобі, Отче Святий Боже, ненароджений, слава Тобі, Сину безплідний, єдинородний, слава Тобі, Душе Божественний, співпрестольний, що від Отця походиш і в Сині перебуваєш. Слава Отцю і Сину Святому Духу, ні повсякчас на віки віків, амінь. Дроба Твоя носила сонце, і залишалася чистота Твоя, як і раніше. Як і раніше, непорпаною Діва Христос. Бо сонце, як жених, із черви явився, із черви. Отри, блажене дерево, на ньому розп'явся. Отри, блажене дерево, на ньому розп'явся Христос. Царю Господь, нині
щоб я приніс тобі духом істини жертву, ваління як визволителю. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, до Господа скорботі безпління звернулись Боро, Бого матері, Бого мудрі батьки народили її для всіх народів на загальне спасіння і походу. Пресвятая Богородице, спаси нас, прийнявши небесний від Бога достойний дар. Бо матері, бо мудрі батьки породили матір Творця і Слова, який на херовимах перебуває. І нині посягчах, слава Отцю і Сину Святому Духу, тобі, бо Троїче таїнство оспівується і славиться чисто Отець, благозволив. Слово вселилося в тебе, о Боже, Син Дух, тебе осінив, і нині повсякчас і на віки віків, амінь. Золотою кадильницею була ти вогонь, бо у тробу твою вселився. Слово від Духа Святого в людське тіло через тебе зодягнулося, Богородиця чиста. У тробі морського звіра руки його накрестили, плідно простягнуло. Спасительні страждання прообразуючи явно, тому триденним вийшов. Це світнє воскресіння, проповідуючи Христа Бога, плоть уроці п'ятого, як і триденне воскресіння світ просвітив. І Єгокіміта навіть не слави без слідства, і Адам з Євою відлиння святого дозволився. Пречистаю святому народові Твоєму, його святкують і люди Твої, від гріхів визволивши, зиваючи до Тебе. Неплідна народжує Богородицю і матір життя нашого. Молитва і зіткання неприйнята без дітості, які має даною, вдову при Господні дійшли. І вірість приживоносить для світу, від Бої молитву на горі твори. Вона ж на русаду терпіла, але з радістю неплідна народжує Богородицю і матір життя нашого. На горі обнесалима, і розсоносна пішла близька, явно пропали доволі тебе, Бого невісто, бо ти прийняла неопалимо божественний природний вогонь у природній утробі, тому народженому тобою співаємо, благословений ти Боже Отців наших. Славовицю Сину Святого Духові, Твоє діє явлення, законоположне і не дати розуміти, велике пречисте таїнство, не може землі осягнути, такого чуду дивучись, промовляю, благословенно, посів наші, Пресвятає Богородице спасина, хворого від Рима небесної, духовністю лістицю, не рекли тебе словам, начини божественні, і від тебе руками висікся, не руками чоловічими і дверима встанеш, що ними пройде Господь і є Богом чудесо Отці. Слава Отцю і Сину Святому Духу, Отця прославлений Сина Духа єдину, всі Божества Троїця Пресвятого Наразіння, не сотворено співперно, присущно єдино, сущно. І нині посягчас і навіки віків, як єдина Бога народила діло, прислава Отці, сестро новина народження Твоєма, рією ти його виздоровити. Дочі стрій людей сфір, свій любав висунне поведінням учителя, що дихало погрозами, злохуління богомерзеним, однак трьох юнаків не застрашили ні дух звіряча, ні вогонь, що все спалював, але дух розсоносний протистояв. Тому ті, що вогні співали, прославний Отці наш, Боже, благословений ти. Чиї вогняти великої смерті твою, о Господи, по образі бою визволити, що ходили неопалені, і оспівуємо нині, що з'явилася через тебе края землі. І
по всі віки. Старший Боже наш, слава тобі. Та що з Богом нас примиряє предвизначена скільбіями і народилася маючи потреби породити слово, що нам на поді явився, його ж оспівуючи, бо він із небуття проводить до буття, вставляємо по всі віки. Пресвятає Богородице, спаси нас. Неблідя переборовши, благом світу звільнивши від наруги, явне чудо Христа показало, що до землі прийшов, і гоже співуємо, що від несущних буття прийняв, і прославляємо по всій віки. Слава Отцю і Сину Святому Духові. Тройця присуща йди, єдиниця співвизначальна, тебе оспівує. І тримтить перед тобою безліч ангелів, небо, земля і безодні жахаються. Люди благословляють, вогонь служиться, творіння зі страху вступає тебе, Тройця Пресвята. І нині посягчас і навіки віків. Амінь. О найновіша вістка, Бог стає сином жони. О, безсмінне народження, безмужна мати і народжений Бог, о, жахливе видіння, о, зачаття дивне діви, о, невимовне різдво, істинно все вище від розуму і віддання. Благословляйте юнаки троїці, рівночі цельні Творця Бога Отця, оспівуйте знову, що дійшло Бога, на розумію перетворило, і прославити Духа Всесвятого, що всім життя подає подіки. Величай, величай, душе моя, душе моє, преславне народження Божої Матері, той, що раніше сонця світильник від Бога засяя, прийшов до нас слоттю, словно дівочого ними вовно обнотився, благословена причиста, тебе Богородицю величаємо. Слава Отцю і Сину Святому Духові, богинам і ізраїльтянам, і з каменя воду виточи, благопокійним людям даруй від крові, який не рівна радісна, тебе Богомати причиста, яку ми достойно величаємо, Пресвятає Богородице, спаси нас. Тебе, що давнє осудження знищила, і при маті гріх провини звинила, перед Богом за нас умилостивлення, міст до Творця всій, те роди преславно, Богородицю величаємо, величай, душа моя, від дивно народжену Діву Маті. Чуже, Мати, вдійство і дивне діво, діто народження, достойно твоє чистоти, Бог мати народження, сподобилася ти через обітницю, плодом понеплідною стала, ти тобі всі народження для тебе, славно величаю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, чужим є для тебе законниками славити Святу Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, не сотворено все те життя сливити, бо світ висупнився завдяки могутності її, і нині посягчас і навіки віків. Амінь. Містила ти в утробі своєї Діво Мати єдину від Тройця Христа Царя, його розпівує всяке творіння дитя, перед ним тебе свідчує, Духом молив, все чиста, що спастися душа наші. Танімо ти, Богородицера, що не рукотворно вироти Христа, ним це хресне живо носе на землі посаджене древо, тому нині піднесеною поклоняючи, тебе величаємо. Від неплідної Ани нині цвіта цвіт, Богородиця, яка всі кільці світу наповнює,
сповнює пахощами, божественними радістю сповнює все творіння. І ніж оспіруючи, Господом прославляємо, як віщу за всі землородни, вільне, рідної ране світ заспіє. Богородиця, яка в святім ці світу наповнює пахощами, божественними радістю сповнює всяке творіння, її жозбігуючи, достойно прославляємо, як віщу за всі землородні. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки віків, амінь. Адаму навився, і Єва звеличилася, пророки, апостоли, праведники веселяться, дарма бо раді засяє для нелюбів і людей, від праведних віяків, і дамі. Нині Богородиця Марія народилася. Благослови, владико. Благословено царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віки. Амінь. У мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. За мир з неба та спасіння душ наших Господу помолимо. Господи, помилуй. За мир у всьому світі, добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимо. Господи, помилуй. За цей святий храм і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього, Господу помолимо. Господи, помилуй. За господина Отця нашого блаженнішого митрополита Єпіфанія і господина нашого пресвященика єпископа Віктора, чесне пресвітерство у Христі Діяконство, за десь причет і народ, Господу помолимо. Господи, помилуй. За тих, що тут керують, навчаються і навчають, Господу помолимо. Господи, помилуй. Богом узбережену державу нашу Україну і благолюбний народ, владу і військо, Господу помолимо. Господи, помилуй. За місто, за це місто, за це село, за цей святий монастир, всі міста, Україну і тих, що з вірою живуть у нею, Господу помолимо. Господи, помилуй. За добру погоду, за великий врожай плодів земних і миричні часи, Господу помолимо. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, хворіють, страждають за полонених і за їхнє спасіння, Господу помолимо. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки і недолі, Господу помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну і славну владичицю нашу Богородицю і вічну Діву Марію, усіма святими пом'янувши, і себе одинодного і все життя наше Христу Богу віддамо. Тобі, Господи! Богу тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віки. Амінь. Душа моя, знову і знову у мирі Господу помолимось. Благослови, душа моя, Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай усі добродії сього. Вільно очищає всі беззаконня Твої, стіляє всі недуги Твої. Він звільняє від тріння життя Твоє, вінчає Тебе милістю щедротами. Щедрий, милостивий Господь, довготерпеливий
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Святу, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і вічну Діву Марію, з усіма святими помянувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Тобі, Господи. Боже, благий, люблячий людей Бог, і тобі ту славу підносим, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Хвали, душа моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богу моєму, доти живу. Не навіхтеся на князів, на сини людські, в них нема спасіння. Вийде дух його, вернеться в землю свою, той не загинуть усі помисли його. Блаженко мав я твоя, помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, Марій всещовник. Він береже істину повік, творить суть покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сірців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників. Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а грішників погубить. Царюватиме Господь, Бог твій сіоне зраду гріх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині пусть час і на віки віки. Єдинородний Сину і слави Божа безсмертіє все, і зволиви ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці і Преснодіви Марії. Непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був Христе Боже і смертю смерть подолав. Ти єдиний в єдиній Святій Тройці, співпрославлювали з Отцем і Святим Духом спаси нас, спаси нас. Знову і знову мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Святу, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і вічну Діву Марію, усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Господи. Боти, твої любячі Бог, і тобі славу підносим, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віки. Амінь. У царстві твоїй помяни нас, Господи, коли прийдеш у царство твоє, блажені убогі і духом, бо їхнє царство небесне, блажені ті, що плачуть, бо вони утішаться, блажені лагідні, бо вони успадкують землю, блажені голодні, спрагнені правди, бо вони наситяться, блажені милостиві, бо вони помилувані будуть, блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. У тобі нас, у тобі, Господи, що треба мовити, гріх і страх твій вселив в серця наші, що тебе співую. Блажені чисті серцем,
Господи Боже, Боже. Непорочне для Бога проживши ви народили всіх спасіння, Бога мудрі батьки, матір Творця і Бога нашого. Блажені миротворці, Господи Синами Божими нас злуйся. Господи всім життям одеє від неплідної природи діву, в яку вселиться зволив, і після народження залишив її нетлінною. Блажені гнані за правду, бо їхнє царство небесне. Анна Марію народжує нині лозу життя життєдайну, тому Богородицю оспівуємо, заступницю всіх і помічницю. Блажені ви, коли ганьбитимуть вас і натимуть, та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиво мене раді. Утвердилося серце моє в Господі, піднеслася сила моя у Бозі моїм, розкрилися уста мої на ворогів моїх, веселився спасінням твоїм. Радуйся і веселіться, бо велика нагорода в небесах. Виховуючи в святому святих Діво Пречиста Богородиця, вище всякого творіння стала ти, Творця продивши плоттю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Тобі поклоняємося, Отче Безначальний, Всесвятому, співаємо Сина Твого і шануємо Христа Сущого Духа Твого, як єдиного Єстеством у трьох іпостасях Бога. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Світлодавця, породивши начальника життя людського, чиста Богородице, стала ти скарбом життя нашого і дверима неприступного світла. Премудрі! Станьмо побожно. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі. Алілуя! Різдво Твоє, Богородице Діво, радість провістило всьому світові, бо з Тебе засяяло сонце правди Христовна, що, зничивши прокляття та благословення, уневажливши смерть, подарував нам життя вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Одім'я навіть до корони плідності, Адам же і Єва витвіння смертного визволися. Пречистая уся тім різдвій твоїм, те святкують люди твої. Від війни гріховної визволившись, і взивають до тебе. Неплідна я народжує Богородицю і матір життя нашого. І нині повсякчас, і на віки віків. Отця Трифони Твоєї Владиці Богородице, і стріляє їм тебе подаються обильно, з вірою і любов'ю приходять до неї. Такої мою немож посвіти, душу мою помилуй благая, і тіло істини благодатію Твоє
Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже, святий єси, Боже наш, тобі славу підносимо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віки. Амінь. Святий Боже, святий віки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні ми Русі, премудрість, прокимен дня, величай душа моя Господа, і зрадів думі у Бозі спасі мої. Величай душа моя Господа, і зрадів думі у Бозі спасі мої. І зрадів думі у Бозі спасі мої. Возглянувся на смирення роби твоєї, ось бо від нині вважатимуть мене всі роди. Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі спасі моїм. І зрадів дух мій у Бозі спасі моїм. Премудрість. Діяння святих апостолів, читання. Будьмо уважні. Бачте, як багато написав вам власною рукою, і ті, які бажають палитися плоттю, примушують вас обрізувати тільки для того, щоб їх не гнали за хрест хрестів, бо і самі ті, що обрізуються, не дотримуються закону. Але хочу, щоб ви обрізувалися, аби хвалитися вашою плоттю. А я не бажаю хвалитися, хіба тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розіп'ятий, і я для світу. У Христі Ісусі немає ваги ні обрізання, ні не обрізання, а нове створіння, тим, які живуть за цим правилом, мир їм і милість та Ізраїлеві Божому. А втім, ніхто не обтяжує мене, бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь. Мир тобі читаючому. І Духа Твоєму. Премудрість. Алілуя, алілуя, алілуя. Слухай, дочку, і споглянь, і прихили вухо твоє. Алілуя, алілуя, алілуя. Лицю твою помоляться багаті народи. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість даймо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Мир усі. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу увійшов Ісус в одне село. Тут жінка одна на ім'я Марфа прийняла його в свій дім. У неї була сестра, що звалась Марія, що сівши у них Ісусових, слухала слово його. Марфа клопоталась великою
послугою, підійшовши, сказала: «Господи, чи тобі не байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, нехай мені допоможе». Ісус же, відповідаючи, сказав їй: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся та клопочешся про многі, одного тільки треба. Марія ж вибрала кращу долю, яка не відніметься од неї». Сталось, як він це говорив, одна жінка, піднявши голос народу, сказала йому: «Блажена утроба, що тебе носила, і груди, що ти сав». Він сказав: «Отож, блаженні ті, що слухають Боже, слово й держать їхнє». І Господь сказав: «Так Бог полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо на те Бог послав світ сина свого, щоб він осудив світ, а щоб світ спасений був через нього». Слава тобі, слава тобі, Господи, слава тобі. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися в цей святий храм для того, щоб прославити нашого Бога Небесного і восхвалити Пресвяту Богородицю, який сьогодні її свято Різдво. Тому для християнського світу іменно Різдво Богородиці – це є початком Його спасіння і початком Церкви Христової. Чому іменно свято Різдво Богородиці має таке велике значення для християнства? Тому що, як по преданню і святих отців, і хто про це розмішляв духовно, що Бог міг воплотитися і раніше в світ, але він не знаходили вони іменно того особиття, іменно тих людей, які іменно би совершили це великий подвиг, іменно приход Ісуса Христа. І тому Божа Матір походила із Давидового племені, тобто із Давида. Ми знаємо, що Давид був великий пророк і цар, і вся йшла родословна від нього. І тому батько Пресвятої Богородиці Іаким, він був іменно з цього роду. Тобто вся Біблія, весь Старий Завіт був направлений, що іменно Ісус Христос прийде із роду Давидового. Мати Божої Мати Марія Анна, вона була із роду священницького, із роду Аронового. Ми знаємо, що в Іакіма не було Іоанна 50 років. Іменно не було дітей, і коли вони зайшли в храм, іменно той священик тоді сказав йому, що ти не можеш приносити жертву, як ти, тому що ти не дав іменно насліддя своєму роду, а вони рахували, що хто дає насліддя своєму роду, той то насліддя должне іменно ті нащадки зустріти іменно Ісуса Христа. Тому Іаким пішов в пустелю, почав молитися, і йому з'явився ангел, який сказав, що у вас заною родиться іменно дівчинка, про яку будуть знати весь світ, всі народи. І так, і таке саме видіння було праведної Анні. І коли вони зустрілися, вони про це говорили, були радісні, і вже після цього іменно родилася Пресвята Богородиця, і це було іменно для християнського світу великою втіхою. Тому що
Іменно цей божественний сосуд, як Божа матір, на землі не було більше рожджених, як Божа матір. Як святі отці говорять, що Божа матір не мала гріхів, не тільки ніяких в житті, але навіть в помислах не мала. Тобто вона була святіша за всіх. І вона рахується вище за Херувимів, Серафімів, за всіх, весь ангельський світ. Чого вона рахується вище за всіх, за весь ангельський світ? Тому що Бог Отець називає Ісуса Христа Сином, і Божа Матір називає Ісуса Христа Сином. Тобто в неї є родство до, по суті, Святої Троїці, до Божественної благодаті. Тому Божа Матір є вищою за всі небесні сили. І так Бог благословив, благоволив, щоб іменно через Божу Матір пройшла ця благодать, пройшов Ісус Христос для спасіння світу. Тому що іменно вже 2000 років, як церква прославляє свято, це Різдво Богородиці, і церква постійно наголошує на тому, що це початок нашого спасіння. Тому що наше спасіння йде через Ісуса Христа. Ми тільки що читали в другому посланні євангельському, що іменно ці слова, що так Бог полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, а мав життя вічне. Бо на те Бог послав світ Сина Свого, щоб він осудив світ. Та ви знаєте, що буде друге пришестя, буде світ судитися. Одні підуть в рай, а другі підуть в пекло. І тому тут далі написано євангельські слова, щоб світ спасений був через нього. Тобто через Ісуса Христа буде спасений світ. Іменно Ісус Христос – це є дверь, якою входить кожна людина. Я вже говорив, що у нас є ікона, от Ісус Христос, і там двері, Ісус Христос стукає в двері. Тобто Ісус Христос стукає в двері, і Він відкриває ці двері кожній душі, який стукає. Но ці двері – це є Ісус Христос сам. Через Нього хто? Хто повірує в Нього, хто буде йти за Ним, буде прославляти Його, молитися до Нього, той наслідує Царство Небесне. І Господь говорив в першому Іванському читанні в кінці, говорив, блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують. Тобто не тільки виконувати Слово Боже, блаженство, а й слухати. Люди повинні приходити в церкву, молитися Богу, прославляти Бога і слухати Слово Боже. Тому що якщо люди не будуть слухати Слово Боже, вони не зможуть поняти суть спасіння, суть Євангелія, суть Божих заповідей. І в церкві іменно йде це направлення проповідування Слова Боже. Тому і Господь іменно проповідував в синагогах. І він і на полі, і в наших горах проповідував, но Він в основному в синагогах проповідував для єврейського народу, для того, щоб люди, євреї, могли поняти суть іменно спасіння. Спасіння для людини – це є, говорять, що це є сложний етап. Да, є сложно з одної сторони, з другої сторони Господь сказав, хто прийдіть до мене всі обремінені, всіх, які є проблеми, я упокою вас. Тобто, Господь, коли прийде людина до Бога, він починає робити з душою людини, людина вже виконує свої ці заповіді, і для неї легка це пряма, тому що Господь їй допомагає. І тому йти за Богом не так тяжко, просто треба повірувати, йти і виконувати Його заповіді, любити Бога і людей, допомагати всім, бути світильником, тим сонячним промінчиком, який світить для людей. І це незалежно, де ти знаходишся і на якій ти должності. Ти можеш бути і хворою людиною. Тому що я зараз в соціальному служенні служу везде по таких місцях. Я завжди їм напоминаю, ви тут знаходитеся, ви багато є хворих. Для вас іменно
то є подвиг, що ви повинні допомагати цим людям добрим словом, якщо ви не зможете їм чимось допомогти і руку подати, і підвести, провести, то є це для вас іменно цей християнський подвиг. Тобто в будь-якому місці, де людина знаходиться, вона знайде собі місце для християнського подвигу. Тому іменно це необхідно знати нам, і необхідно ці шаги, ці кроки робити. Тому що коли Яков бачив лісницю, то лісниця простиралася від землі на небо. Тобто по цій лісниці сходили ангели, архангели, і лісниця, іменно це підйом нашої духовної лісниці. І в нас є такий Іван Лісничник, який написав цю лісницю, як людина маленькими шажками должна пройти цей шлях, а дойти до останнього шляху – це любові до Бога і до людей. Коли в людині вже ніякі страсті не вірують, і вона має іменно ідеальну любов, яка не завідує, не превозноситься, не знає свого, завжди мирна, завжди смиренна, і завжди вона є основа нашого буття. Тому це необхідно пам'ятати і прославляти нашу Божу Матір. Так і наш храм носить ім'я Іверської ікони Божої Матері. У нас ікон дуже багато Божої Матері. Тому вона є захисницькою, захисницею нашого храму. Тому всіх вітаю з цим святом. Бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті. Хай величніше це свято Пресвятої Богородиці, яке іменно дає нам основу нашого християнства, нашої іменно безмежної любові до Бога, до всіх святих, щоб вона простиралась на всіх людей, і у нас вона жила цвітом божественної сили. Тому що Божа благодать знаходиться в кожному із нас. Тому ми це повинні пам'ятати. Христос посеред нас. Промовимо! Від усієї нашої думки промовимо! Господи, помилуй! Господи, Сини Жителю Божий, батьків наших, молимося і вислухай, помилуй! Господи, помилуй! Помилуй нас, Боже, з великою милостю, молимося і вислухай, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! І ще молимо за Владику Отця нашого Блаженнішого Митрополита Епіфанія Київського Ісця України і Владику нашого Пресвященнішого Єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського і за всю Христу братію нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимо за Бога бережну Україну, владу, війську, бойовий народ. І щоб ми прожили мирне тихе життя усяком благочесті та чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимо за блажених вічно пам'ятних будівників святого храму цього і всіх раніше спасених православних отців, матерів, братів, сестер наших, що лежать усюди православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимо за мир, життя, здоров'я, спасіння, відкриття Боже, прощення, спущення гріхів, рабів Божих, всіх благочестивих православних християн і прокажань святого храму цього. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимо собі Господу Богу нашому, що той почув голос нашої молитва, моління молитви та благодаті та широкими помилуй рабів твоїх, всіх наших воїнів, які захищають Україну. Всіх наших воїнів, які знаходяться в полоні, всіх наших воїнів, які знаходяться в госпіталях і лікарнях, Господу помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, ти вислухав Моїсея, коли він до тебе підносив руки, і народ ізраїльський звістив на Малакіан. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до тебе, змісти силою своєї наш побожний український народ і наше військо побожне. Благослови його справи, принос славу його перемогою над ворогом і змісти всемогутню твоєю правицею нашу державу Україну. Збережи військо, пошли йому ангела на зміцнення захисників народу нашого і подай нас душе, що просимо для спасіння. Привели ворожнечу, справедливі миру тверди,
Піднеси, Господи, невидиму правицю твою, яка завжди рабів твою, всьому охороняй. Тим же, кому осудив ти, покласти душу свою на війні і в віру православну, побожний народ наш український і державу нашу Україну. Прости їм, провини в день правильно твоєї відплати і подай їм ціні тління, бо то є царство, сила і слава. Від тебе допомогу ми приймаємо, тобі надію покладаємо, славу Господи. Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас, на віки віки. Амінь. Господу помолимо. Господи, помилуй. Вірше молимо за чатку єпископа Віктора і все духовенство Букача Трикарпатської єпархії. Ще молимося за благополуччя. Всіх дітей, які загинули на війні, до
Запокає Клавдія Володимира, Тетяна Васильєва, Завета Михаїла, Анатолія Юрія, Валентина Васильєва, Євгенія Геннадія, Євгенія Антоніна Якова, Надєжда Андрія, Олексій Володимира, Любова, Єдини, Євгенія Лина, Ірина Алла, Валентина Віталія, Дмитро, Анна, Федір Юра, Юрій Василина, Кирина, Марія, Василина Юрія, Микола Василь Дуба, Лідія, Афанасія, Архіпа, Екатерини, Іоанна, Олександра, Василь, Леоніда, Анатолія, Зої, Раліси, Ніколая, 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 Андрія, Афії, Тетяни, Ольги, Анни, Оляни, Михаїла, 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 Олексія, Григорія, Тимофія, Валентини, Марії, Катерини, Петра, Олега, Івана, Владимира, Євгенія, Валерія, Мельяна, Романа, Амелія, Архіпа, Миколая, Андрія, Романа, Петра, Івана, Марія, Олександри, Новопредставлення, Владимира, Суховане, Архія, Оля, Оляни, Ірина, Сліфора, Федора, Фокі, Онексія, Володимира, Новопредставленого, Васильєва, Новопредставленого, Ірини, Новопредставлений, Олени, Новопредставленого, і воїна Дениса, якого я поронував, і щоб відпустилися їм чудові святові провини. Господи, помилуй, Господи, Господь, злоселив їхні душі там, де справедливі спочивають. Божої милості, Небесного Царства і відпущення їхніх гріхів у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимо. Господи, помилуй. Боже, духи всього тілесного, що смертю смерть поділа, дьявола знешкоди, здорового життя світу, Твої сам Господи, у покої душі спочили, храбів Твої, вместе світлими, світлітошими, вместе спокою, де нема хвороби, скорботи, зіткання, всяких гріх, що вчинили воно, чи словом, чи тілом, чи думкою, як і влею, люблячи людей, прости, бо нема людини, що жила, не зрішила, бо Ти, який єдиний, відрихай правда Твоя, правда навіки, слова Твоє істина, бо Ти, воскресіння, життя, у покої спочили, храбів Твої, Христе, Боже наш, Ви славу славимо, Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчасно, віки віки. Амінь. Усі оголошені вийдіть, оголошені вийдіть, всі оголошені вийдіть, щоб ніхто з оголошенням тільки вірні, знову з вами вірю, Господу, помолимо. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчас і навіки віки. Амінь. Знову і знову мирі Господу, помолимось. Господи, помилуй. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Премудрість. Бо під Твоє державу завжди бережені, і Тобі славу висилаєм, Отцю і Сину Святому Духу, нині і повсякчас, нині на віки віки. Yeah.
Всі просвященніші митрополіти, архієпископи, єпископи, весь священський, діяконський, чернечий, ученичин, боголюбив державу нашу Україну, владу, військо, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь у царстві своєм, завжди, нині, повсякчас, на віки віки. Мир усі і духові.
видимого і невидимого. Ім'я диво Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що Ісуса народився перед усіх віків, світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдинослушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії, Христа чоловіка. І розп'ятий був за нас при падінні Пілаті, і страждає був похований. Написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорить через пророків єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Станьмо добре, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб в мирі святе піднесення приносити. Мирість миру жертвоєння. Благодай Господу нашу Ісуса Христа, любого Отця, причастя Святого Духа, буде зі всіми вами. Духом Твоїм. У небесах серця наші. І внесли до Господа. Дякуємо Господу. Тебе, Господи.
і присвятимо Марію. Дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Все час, далеки, далеки.